Проснулося наше село, сонце зійшло, а дівчата як заспівали, так одразу всі повставали. Ота соловейки! Тож то наші поліські соловейки! Тетяна Вінник з Білина! Світочка Сотник з Камінь-Каширського! Комська Наталка Гонча! І маленька хорошуха Світланочка Постернак з Шацька! Ой, а що то за люди вам глина йдуть? Серпами, що то за дівчата такі? Певно, на поле зібралися. Слухай, кума, то ж то замшантівки! Ой, в них, кажуть, в замшанах таке жито вродило. Хотіте, розкажу. Таке жито стоїть. Oh.
А як музики локачинські грають? О, музики локачинські! Чуприна.
мені помідор, щоб рогов не мав успіх і фурор. А ще дарує мені мона, щоб все тобі завжди було мона. Дарує тобі оберіг, щоб не все сільське господарство беріг. І дарує мокілі, щоб вам у правлінні них не були люди лениві. Даруємо рум'янку, щоб після концерту пішли на хорошу п'янку. А ще даруємо тобі пачку соку, щоб ваш начальник, людоньки, був здоровий, ззаду, спереду і збоку. А до соку трубку, щоб тою молодицю, що тобі то все подарила, поцілував у губку. Плечі гріє, думає, що на бубну виграє, щоб не вихворє. Коли в помогу
собачку в придачу дала. Ну, бо має батіть тінь голову. Ну вже збивай, ми дівчата, збивай. Вони такі веселі, бо вони живуть у селі Веселе Луцького району. Ай, кума!
а й живуть там добре. Бо кажуть, що в Луцькому районі такі хороші сільськогосподарські підприємства є. Ай, а заправляє ними. Знаєш хто? Валечка Стрельон. Вітя Шумський. В Луцькому районі, але таких озер, як у Старовижівському, де в Луцьку не шукай, ніколи не знайдеш. Я тобі ще таке кума скажу. Що? Що такого озера, як в Кривному, то ніде немає. Так ось сідеш на березі, слухаєш, там ось співають. Там ось співають. Та вже й тут співають. Вітання, Старовижівський район.
добрий вам, червненоюко. Чи приймаєте їм густеноюку? Я так спішила до вас. Вибиралася, сорочку димоцьку взяла, як на великі. На сину Божу добралася. Колись грець панікару коником до музею, коли я там виберуся якось. А зараз бачите в мене, як на свет мене нема. То мене внуки привезли, Ганючка і Данючка, мабуть, де бачили, не куртіло так вже до вас. Вже я давно і між людьми була. До того роди поки припорала, порубила. Та й куди там не підеш, ніколи. Але того слухаю, щось як-то мають когось перевибирати. Я думаю, піду на межню, де мене ще морпушками перебрала. Може, де прийшли мені, вибрали, то я вже помешечку дала б набрати. Рудила, слава Богу, і ріпа рудила. Буде, що гадяйство кормить. Але ще дробняк-то трохи на зиму не вельми є. Та я, знаєте, ну як там, мені хату ще треба перебрати. Треба подвали змінити. Стара хата, яка на після війни спорусні. Я то старіша за хату. Мене метрики царські ще з двома орлами. Я їм руці відійти знаю. Ви те бачили картину худаки? Бачили? Я була теж тоді, але на картині мене немає, бо я за дверима стояла. Правда, не пишу. А цю хату, яка не є, треба купити, дров немає. Та й знаєте, які там букви, але коли позбираю, не купи. Та й написано, я взяла, що не думаєш, що Америкуха прийшла. Згадайте, та й написано, що топлять соломою. Та, це ще то курчетка годує. Ну це є кури, я колись вся хунірезе. Курчак чи я. І казали, є тут. Якби вже розказали мені, як то купити солому, я вже вам свою курочку зарубала. Останню, так. А діти, поки сюди їхати, я підлизалася до діда, пільня зарубала. Я не знаю, як у вас, а нас сині то тільки два рази рубають. Або як півміна капузиця, або як сам заслабініш. То я зарубала. А мене, яке те хазяйство, є 5 півнів, єдна курка. Ну вже я цьому чоловіку ви зарубала, б тоді не поручна. Мене все спитають, а що то у вас бабка тільки є, єдна курочка. Кажу, знаєте що, я сам воно до того не знала, хай хоч вона помість кушує. То якщо відкриє, я вже її не пошкодую. Вона, звісно, не така, така як то гонча. Але своя домашня хатня. Бігає в дворі. Та й все. І я не просто прийшла сюди, я дуже колхозниця. Я що в колхозі доробила, то доробила, то постояла раку. І я льом вручну рвали, ми добре вручну сіяли, буйбочку купали. І спували діти. А тепер якось так не спуваю. Прийдеш на веселля, то так хто повдавлюваний. А я під галасницею була, я вже підводила. Тепер читаю в цій газеті, що, слухайте, ну, навіть курови під музику доять. Так, бо хазяйці Турика мені вночі покреслювали. Нікінюка, тарарая, під музику доярки доять, а самі ходять, як то, з телевізора. Зубами понакрашували, що вже в них, а в них не різні. Я теж ту яркою робила, була й поле та все, але ми пахніли, знаєте, полем, силосом, натурально. Ну, а, ну, тепер мені різна. Та я й кажу, я хворобу вдома тримала, я потім така була стара. У мене ще роба хворова була, кульгати стала, я її здала. Козу завела. Та й, знаєте, господи, тричі були не брешу. Каструльки, ми не знаєш, що помити, дід каже, я тобі зараз баб зроблю, що гонь на дворі буде. Та й так щось зробив, що й в хати пропав. Я поршні за черпачка вбив, стала доїти до кіску, поросітка пищить, кажу, зараз дам, що в тебе пищите, як ручений. Вийду їла, дивлюся, молока нема. Думаю, вже щось знайшло. А знаєте що, а я вийду їла в друшляк. Так я думаю. А потім ту кузу все пурували, навіть шерстя не стало, нічого не було. Це,
в мене така хвороба була. Я так знаєте, така ота хвороба 2 метра дає в день. А я ніколи не хвалилася, щоб я хвороба давала 2 метра в 2 неділі. Ніколи. Я не хвалила. Так. І діти, я ще як мітилися за пої спитати. Так, за пої. Мене ваше забрали в нас пої, а нам дали чорнишу. А я дуже такого пішла, що Вовая Степанова, Дерилюк, Дерилюшка, з хазяйства, як там, на дружба, так? 16 людей мені підвозило за пої. Ну, я то, ну, ще я такої не була. Я ще й там, і в Франції не була, і в Єпті не була. Та я вже, а далі я почитала, що Вітя цілий, той, як у Шумській з хазяйства, таке слово інтересне, рать. Рать, брать, що таке. Всім бойовикам машини подавав, жигулівки, телевізори. Добра така людина. І йому десь медаль вручили, орден за заслуги. Дай тобі Бог здоров'я, синок. А я же, награждайте, не скупіться на слова. Ми робили те, що колись менталічі п'яні груди розширали, тут не треба розширати. Так, а менталі штиски не вельми давали. А ви спасіба сказали, та й потім ми були раді. А я же, слухайте, ну, і цього й так дбає за людей, Валерій вирішить. О, як то 5 днів, так, Володимир Волинська, району, теж людей гляди. Тепер, бачите, трошки, може, як на одне, як на це, то може трошки легше жити, кулярі знає. Бо в хазяйстві кучері чи кучері, які там, ну, як називається, трактористи, там лякали, там для роботи не вчили 10 чи там пунктів. Трактори вправляють. Тракторами. Як видно, ще мужиками на сліпу вправляли. Вже такі ходять сини, як сліпки. Ви правді. Знаєте, діти, дуже слава Богу, що є такі сліпки, як того, вже його сьогодні хвалили, він заробив. Він не те, що заслужив, він заробив цього Аполлонового хлопця Толіка. Так, Аршуліка. І сам хороший, справний, всіма хазяйствами в області керує. Та що вам? Начальник і хазяїв, чоловік. Дай Боже. А хлопці, які в нього є, Сережа Михайлов. Хоч і 32 роки було, дай більше. Десь вона буде наступати 33. Як до мальчика, покличе мене на мене. Хай нам зараз буде праздника. Так. А я подивлюся, а той... Ксінофон метру теж для нас окей. Слухайте, діти, я хочу сказати, що тримайтеся за мені. І вам Бог роздасть. Бо ти полона нагодує. Так. І хочу я вас поздравити. Справді, що ви займуєте? Хочу те слова. Діти, каже, так, будеш кирівляничко, найстарша сестричко. Буваєш гори доли, коріння і каміння. У мені цігни ти його напасти, не дай добрим людям попасти. Я вам принесла квітки, то геть всім, давай сіпати, по-полюськи розберете хоч. І спасибо вам, що ви те є таке, що ви те от поля, от луг, от пшенички. Сили ми набираємося, сліп святий даєте нам. А я же, я з вами як з родиною зустрілася, наговорилася. Так, давно бачилася. Я давно, давно про тебе гемла. Вже ж моя найніша певна заросла. Шукаємо діти шляху не до одного. Через поличко, через слово, будьте здорові. То вам всі. Благодарю. Любов Шуйгач, школи!